Mr. Hedgehog. Hello. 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 I placed the ball and constant sound in the audience. Our Mr. Hedgehog is hungry and he looking for food. And I want to offer you that you find food for him. And our Mr. Hedgehog is unusual. So his food is also unusual. У нас є два види фруктів. Є яблучка і є груші. І на фруктах зображені голосні та приголосні звуки. Ви повинні знайти тільки приголосні звуки. Увага, це важлива умова. Знайти тільки приголосні звуки. Потім їх вимовити. Підібрати таку тварину, в слові якої є цей звук, або в транскрипції, якщо можливо ви знаєте, і пізніше зімітувати рухами цю тварину. Ну, це буде досить складно, однак, якщо у вас не вийде, то Містер Хедгхог не буде ображатися. Отже, після того, як ви це все змогли виконати, ви маєте поставити цей фрукт ось таку патріотичну корзинку. Якщо у вас не вийде змітувати, ви можете просто поставити все ж таки сюди. От, але якщо під час гри буде така підказка для вас, якщо ви будете грати, ви побачите, що загалом у одному із видів фруктів ви помітите підказку, але яка підказка, ви мені потім скажете. І переможцем вийде той, хто покладе найбільше фруктів в корзину для містера Хедгхога. Let's go! Бог ваш пик. Пик. Окей. Денчок. Знаєте? Кіт Степан, хочу привітати вас з таким класним нашим вечірнім святом. Побажати вам любові, бути щасливими, коханими і щоб ви мали такі завжди подарунки, які він вам показує на телефон. Так, наша гра буде полягати в тому, щоб кіт Степан любив ці рибки, як наші свої українці, і тут на партії розташовані рибки на рибах написані слова. Слова є різними, але звучать вони однакові. І потрібно співставити ці два слова, наприклад, «сі» і «сі», тобто «побачити» і «море». Тому, хто хоче стати котом Степаном, запрошую сюди. Я думаю, не дивіться, не дивіться.
потім ставимо. Під вас вже були. Чому вона відрізняється? Буквою E. Молодець. Та наступний хоч. Right, тобто право. Справа і right писав. Так, молодець. Чому вона відрізняється? Відрізняється. Останнім слід, тобто всі буква дійсні. Але звичайно не так, але звичайно випадково. Запрошую. Вік і вік. Це тирцин і слабкий. Звичайно не однаково відрізняється однією буквою. Молодець. У цих словах є спільний звук, ви маєте його почути і назвати. Хто знає, хто почув, піднімає руку і називає. Так, перша група слів. See, less, silence, stillate. Звук S. Добре, молодці. Далі. Pet, keep, potato, picnic, cop. Добре, чудово. Bay, late, blazer, pale, cake. Може ще? Я ще. Bay, late, blazer, pale, cake. A. Добре. Zero, rosy, brazil, cozy, zip. Zero, rosy, brazil, cozy, zip. No, go, no, no. О, і останнє. Ті, то, тінейджер, ото. Молодці. А тепер, минулого уроку ми знайомилися з цими тваринками. Ви їх пам'ятаєте? Так. Чудово. Тепер з ними сталася біда. Вони забули, які звуки вони мають говорити. Давайте ми їм разом їх нагадаємо. Перша тваринка – це хто? Добро. І який звук він видає? А коли він злий? Так, давайте всі разом цей звук, але язик завертаєте назад. Раз, два, три. Чудово, молодці. Так, наступна тваринка. Комаха. Це? Бі. Так, який звук вона дає? Всі разом? Чудово. Наступна? Снейки. Снейки, давайте всі разом звук. Прекрасно. Так, наступна. Оул. Оул. Сова. Який звук вона дає, ви знаєте? Вона не зразу. Чудово. Так, наступна це? Лай. Так, який звук вона дає? Рар. Давайте всі разом. Рар. Чудово, допомогли, так. І наступна у нас тварина це? Кокол. Ну, дуже всі знають, який звук дає. Прекрасно. Так. Який звук вона дає? Ой. Давайте всі разом. Ой-ой-ой! І останнє це... Фокс. Фрог. Фрог. Фокс це... Зливець. І дійсно, куди я жаба? Фрог. Так, ви молодці, допомогли
тваринкам, знаєте, як вони називаються англійською, давайте собі поаплодуємо. І це я теж. Зараз ми з вами граємо гру. У нас були слова. Вони пішли в ліс і розгубилися. Кожна кукочка тепер живе окремо і шукає своїх друзів, з яким вона йшла гуляти в ліс разом. Нам треба зараз знайти ці слова, щоб вам було легше. Я буду читати загадку. Хто перший знає відгадку, вона буде на українській загадці звучати, тому що я подумала, що для дітей буде складно засвоювати загадку на англійській мові, тому загадка буде звучати на українській мові. Тобто відгадка буде також українською. Вам потрібно догадатися значення слова, як воно буде звучати англійською, підняти руку, підійти сюди і скласти це слово ось так. Тобто у нас є кубики і слово має виглядати ось так, наприклад, кухочки. Кухочки мають бути зверху донизу вистроєні. І буде слово. Хто перший згадає загадку, той просто піднімає руку і підходить сюди, шукає бокучки і складає їх у слово. Отже, перша загадка. Невеличка та сиренька в норці мешкає тихенько, уночі по хаті лир, я шукаю сали сир. Юля? Підходь сюди і складай слово. Як вона тут клейне, дуже мосло тримається. Вирушають тепер додому.